На своє перше після старту офіційної виборчої кампанії ток-шоу один з провідних українських телеканалів запрошує беззаперечного фаворита перегонів. Добрий вечір, пані Тимошенко. Доброго вечора. Присутні в студії журналісти та експерти, як ніхто, розуміють реальні розклади сил на старті. Тональність питань лише підтверджує безальтернативність президентства головної гості. Ви абсолютно праві, що з травня місяця дуже вирогідно, що наша команда візьме відповідальність за ситуацію в країні на себе. В оцінці поточної ситуації Юлія Тимошенко, яка наприкінці минулого року відвідала всі регіони, категорична: Україна більше не має запасу міцності на експерименти, а нова команда – часу на розгойдування. У нас не буде жодної хвилини часу, щоб втратити після президентських виборів. Нам треба буде діяти негайно. Всі завдання нового президента Юлія Тимошенко ділить на першочергові та невідкладні. До останніх належить зниження ціни на газ. Присутні експерти погоджуються, нині це дійсно найбільш болісна для українців тема. Ми видобуваємо сьогодні тільки на державних підприємствах по видобутку газу 16,4 мільярда кубічних метрів. Це те, що у нас є сьогодні. Люди споживають на всі свої цілі – на тепло, гарячу воду, на газ – все 15,8. У традиційній для себе манері з чіткими цифрами та обрахунками лідер «Батьківщини» розкриває механізм, за допомогою якого планує виконати свою гарантію. Одразу після інавгурації новий глава держави подасть до парламенту невідкладний законопроект, що поверне скасований Петром Порошенком порядок забезпечення людей блакитним паливом. Українці знову отримуватимуть український газ за українською вартістю. Якщо взяти вартість видобутку газу, транспортування до ваших осель, взяти всі податки повністю і 30% рентабельності, цифра виходить 3 гривні 55 копійок за кубічний метр. А нам сьогодні продають по 8,55. Скажіть, є у нас можливість вдвічі знизити ціну? Юлія Тимошенко визнає, зниження тарифів – завдання наднагальне, але здійснити його геть нескладно. Напередодні парламентських виборів депутати не ризикнуть опиратися такій ініціативі нового президента. Куди складніше буде забезпечити стратегічні перетворення, що їх нині конче потребує держава. Це займе набагато більше часу та зусиль, але команда найрейтинговішого політика готова і до цього виклику. Ми до кінця виборів занесемо практично в кожну оселю цей новий курс. Кожен з вас його прочитає, познайомиться і буде знати до деталі, що ми будемо робити. Ще одна проблема, яка вимагає негайного вирішення новим президентом – війна. Юлія Тимошенко і тут має чіткий план. Для забезпечення переможного миру на умовах України потрібна сильна армія за стандартами НАТО та переговори із гарантами Будапештського меморандуму, апелювати до яких нинішня влада не стала. Тепер очевидно чому. За один рік президент збільшив задекларовані в декларації доходи 83 рази. Скажіть, хто від цього добровільно відмовиться? Сьогодні війна перетворилася в найбрутальніший і найприбутковіший бізнес. Телеефір відбувається за кілька днів після отримання Томосу і в розпал президентського Томос-туру. Учасники програми не можуть оминути цієї теми. Юлія Тимошенко відповідає, що із першого дня в політиці була прихильницею справжньої помісної церкви, що нинішні події – це лише початок шляху до неї. Дуже правильно говорить патріарх Філарет, що ми обов'язково доб'ємося патріархії. Для цього треба об'єднатися в одну церкву, але мирним, абсолютно еволюційним шляхом, і це мусить робити духовенство. І в той час, коли це трапиться, ми отримаємо патріархію. Тобто, ми зробили перший крок, але нам треба іти далі. В коментарях після ефіру вкотре виникають логічні паралелі між Юлією Тимошенко та Маргарет Тетчер. Лідер «Батьківщини» згадала свою останню зустріч із видатним британським прем'єром. Жінка, що привела свою країну до перемоги у війні та багато в чому забезпечила нинішню велич Британії, дала колезі чимало порад. Одній українська залізна леді слідує беззастережно. Ніколи не діяти спонтанно, не підготовлено. Все мусить бути просто прораховано до кожного кроку, до кожної цифри і літери, тому що відповідальність за країну – це відповідальність найбільшої ваги, яку можна собі уявити.